Всем привет! Сегодня я буду закрывать аджику из кабачков. Самый первый этап приготовления, вы поняли. Помыли, порезали на мясорубку. 3 килограмма кабачков и 3 крупных болгарских перца. Желательно брать, конечно, красный цвет. Буде намного красивее. Все це ми перемололи. Я висипаю в кастрюлю. Наливаю сюди літру томатного сока. Помішаю швидко і ставлю на сильний огонь, щоб воно закипіло. Як тільки ця смесь закипить, огонь я ділаю середній. І на середньому огні я буду тушити полчаса. Поки воно в мене буде зараз тушитися, а я з вами поболтаю. Так, смесь моя вже закипіла, тепер я вогонь ділаю середній. І на середньому огні воно буде медленно тушитися, полчаса. Через полчаса я буду додавати сюди всі спеції, які положені, так сказати, по рецепту, типа положені. Так от, по поводу рецепту, що я хочу сказати. І ще раз повторюсь, тому що я це вже неоднократно казала, у мене не кулінарний канал. Точно рецептури я тут не даю. Калькуляцію для блюд на своїй кухні я не ділаю. Хоча по образованню я технік-технолог. І зробити калькуляцію блюда любого, мені не стоїть ніяких, так сказати, зусиль. Це проще простого для тих, хто це знає, розумієте? А я це знаю. Я ще раз повторю, це домашня кухня. Тут готовлю я для себе, для своєї сім'ї. Всі рецепти я роблю так, як любимо ми. Я показую базово, саме основне. Тому що був в мене рецепт по поводу рулету з варенням, де мені сказали, написали, що рулети зараз з варенням ніхто не робить, роблять тільки з ягодами. Діло в тому, що це відео було не іменно рецепт рулета, з чим його ділають, а відео – рецепт самого теста. Я казала, начинку ложити, любу, яка на вас дивиться, яку ви хочете, яку ви любите. Так само і сахара. Мені написали, що там мало. Я так і зробила в кінці відео, ви, мабуть, невнімательно дивились мене. Що сахара я положила, тому що ізначально тесто призначалось для рулета з варенням. А варення сладке, воно дає сладость. Коли я попробувала булочки в кінці і сказала, а в булочки треба? Було б трошечки більше сахара положити. А мені ж написали, що от мало. Ложите сахара стільки, скільки ви вважаєте нужним. Так само і зараз ця аджика. Я буду її варити от іменно в цьому году. От іменно так. В тому году я б її зварила б зовсім би по-другому. Діло в тому, що сюди, наприклад, я б додавала намного більше перця салатного. Ну так, як у нас на даний момент ціна на овоща дуже зашкалює. Це моя аджика, дуже дорога вийде. Нас зараз, я покупала, оця перчинка одна, мені обійшлася в 30 гривень. В тому году на 30 гривень я могла купити 5 кілограм сладкого перця, салатного. А в цьому году тільки одна перчинка, розумієте? Цю аджику я буду варити от на даний момент, по цим цінам, які я можу дозволити собі. Наприклад, в цю аджику треба буде положити горький перець. У нас теж на нього ціна дуже там 350 гривень кілограм. Ви представляєте? 350 гривень. Я цей перець в цьому году заміню обикновеним, молотим, красним перцем чилі і смісю чорних перців. Якщо у вас є можливість купити перець, звісно, свіжий, звісно, ложите лучше сюди свіжий перець. І так само по поводу томата. Сюди, звісно, желательно положити свіжі помідори. Ціна на свіжі помідори у нас в цьому году 85 гривень за кілограм. Можна положити сюди і томатну пасту. Ну, я, по правді кажучи, її не люблю. В мене в погрібі остався прошлогодній сок томатний, натуральний. Я полізла, достала, і за цього в мене аджика буде з натурального томатного сока. А ви ложите все, що вам захочеться. Потім, що тут саме головне в цій аджиці? Ну, звісно, кабачки. Тому що аджика так і називається, аджика із кабачком. Зачем сюди ложити салатний перець? Ну, салатний перець придасть
более такий ніжний вкус. Якщо робити з одних кабачків, вона вийде не дуже вкусна, по правді кажучи. Потім сюди піде теж часник, який теж дасть остроту. Сюди піде постне масло, підсолнечне масло і уксус, обов'язково, який дасть кислоту. Так от, по поводу перців, скільки лежить перця сюди? Аджика, це блюдо остре. Но діло в тому, що кожен чоловік розуміє остроту по-своєму. Один з'їсть кусочок там і він каже, що та остре. Другий може і ложку з'їсти. У нас в сім'ї дуже люблять дуже остру пищу. Так що я, звісно, сюди буду сипати перця від душі. А ви дивіться, звісно. Коли будете ложити усі ці приправи, ви повинні будете обов'язково все це попробувати на свій вкус. Сюди ви будете сипати сахар і соль. Тож, скільки сипати? Я вам скажу в кінці примірну дозировку. Це десь на таке кількість, на кілограм кабачків, десь йде столова ложка сахара і столова ложка солі. Но ви повинні положити сюди по 2 столові ложки і сахара, і солі. Потім тільки попробувати. І якщо ви посчитаєте, що блюдо вийде у вас не сладким, доложіть сахара, не соленим, досипте ще солі. Так же і постне. Хто-то любить таке, знаєте, жирненьке, а хто-то і не дуже. Тож тут дивіться самі, постне тут в цьому блюді не грає ніякої ролі, абсолютно. Ну де-то на кілограм кабачков, це я вам кажу примірно, на кілограм кабачков треба примірно налити 50 грам постного масла. А ви дивіться, можете додати більше, можете менше. Часника скільки сюди ложить? Ну, звісно, я, по правді кажучи, знаєте так, щедро наложила. Тут 6 головок часника. Я на часника давку надавила. Якщо ви посчитаєте, що для вас це дуже много, положіть менше. Дозу просто менше зробите. Чайну ложку, 2 столові ложки. Ніякої ролі не грає. Робите на свій вкус. Ну а от по поводу уксуса. Уксуса, звісно, треба положити по рецептурі. Так як це блюдо буде предназначене для зими, для це заготовка на зиму, для довгого хранення, уксус – це консервант. Благодаря уксусу вона буде у вас стояти, не зриватиме. Так що тут, звісно, з уксусом треба положити так, як положено. На кілограм кабачков 50 грам уксусу. Через полчаса я положу часник, спеції всі. А, ще сюди я насипав навіть свій тарілочку. Так що ви бачили. Смесь перців. Тут чорний, білий перець у мене. Но це перець не покупний, це натуральний перець. Так що він дуже-дуже острий. Якщо ви будете брати покупний в магазині, то, звісно, він не такий острий. Потім мелений перець чилі. Він теж дуже острий. Я положила взагалі сюди, таку, знаєте, чайну ложку з горкою. І положила я папріку. Ну, можете ложити, можете ні. Папріка такий просто пікантний привкус дасть. І, звісно, дасть ще й цвіт. Уксус я буду ложити. А в самому кінці. За 10 хвилин до того я буду закатувати банки. Через півчаса положу всі спеції. Аджика моя покипить ще минут 10. Потім я налью уксус. Ну і ще може минут 10-5, отак де-то. Прокипить. Стерильні банки я буду закатувати. Так що я вам сказала, навірно, дала відповідь. Ділаю я на свій вкус. Так само ніколи і ви не придержуєтесь рецептури. Тому що, ну, як кажуть, на вкус і цвіт товариші ні. Кому-то нравиться один вкус, кому-то другий. Я буду пробувати. Якщо, наприклад, через полчаса я попробую, і мені покажеться, що моя аджика, ну як, безвкусна буде, без кислоти, то я, звісно, сюди додавлю ще навіть і томатного сока. Так що, будемо готувати і пробувати все обов'язково. Саме головне – додавити уксус. Все. А все остальне – додавайте сюди спеції, які ви хочете. Любите ви гвоздіку, любите коріандр, все, що ви хочете, все сюди додавайте. Я просто розказую те, що буду додавати я. Перець красний молотий, чілі, смесь перців, чорний і білий, паприка красна, посне, уксус і часник. Все. Ну, соль і сахар. Я то сюди по 2 столові ложки положу, а потім буду вже пробувати доводити на свій вкус. Так, ну а зараз кипить. Не забувайте періодично помішувати. Жидкість, звісно, вона не повинна пригоріти, тому що вона, ну, вона ще жидка така. Но все равно. Ну, у мене, наприклад, вона жидка, тому що я додавала томатний сок. Ну, а якщо ви додавите сюди томатну пасту, то у вас, звісно, вона буде гуще. Кабачки з перцем.
кипіли у мене полчаса. Вони вже уварилися. Дивіться, яке почалося булькання. Жидкость почти іспарилася. Зараз на цьому етапі я буду додавати всі спеції. І ще раз ділю озвучку. Чайна ложка паприки. Чайна ложка. Смесь перця, чорного і білого. І це дуже-дуже острий перець. І 1,5 чайні ложки меленого перця чилі. Тут приправка ядрена в мене. Зараз я це розмішаю. Так. Висипаю сюди 6 головок чеснока на чеснокодавки. І налив 150 мл постного масла. На кожен кілограм кабачків 50 мл, 50 грам. Ви можете налити більше або менше. І ще раз повторяю, всі спеції ложите на свій вкус. Ну і тепер, звісно, треба посолити і додати ще сахар. Добавлю я зразу одну столову ложку з горкою сахара. І 2 столові ложки солі. Но соль буде вже без горки. Все це хорошо я розмішаю. Дам прокипіть. Минут дето 5. І тільки через 5 минут я буду пробувати на вкус. Запам'ятайте. В любе блюдо, яке б ви не готовили, і ви додаєте туди любі спеції, соль, сахар, уксус, перець. Ніколи зразу ви не пробуйте. Пробуйте завжди через 5 минут. Тільки через 5 минут всі ці спеції будуть розкриватися, не раніше. Ну і тепер, так як вже аджичка моя загустіває, то, звісно, я вже тут буду стояти і помішувати через минутку, щоб вона, звісно, не пригоріла. І ще забула сказати, саме головне, ніколи не пробуйте на вкус блюдо гаряче. Тому що, коли воно гаряче, коли воно холодне, вкус різний зовсім. Наберіть в ложечку, щоб воно желательно остило. Так, аджику з кабачків я попробувала. Вкус мене повне устраює. Ще раз повторюсь, пробувати треба, коли вона трошечки у вас остине. Ложку набрали, остила, тільки потім пробуйте. Що хочу я сказати? Ізначально, от я дивилася там рецепти, коротше, на це кількість, як показують дуже багато блогерів, іде 4 ложки солі і 4 ложки сахара. Ви бачите прекрасно, що я положила сахара скільки і скільки солі. Ложка сахара і 2 ложки солі. Для мене це вполне достатньо. Так що ще раз повторяю, ніколи не робіть строго по рецепту, який ви там подивилися в інтернеті. Всігда пробуйте. Положіть трошечки спеції, соль, сахар, різні кислоти. Все, що ложиться в любе блюдо. Попробували на свій вкус. Якщо вам чого-то мало, додаєте постепенно. Так що 2 ложки солі без горки і ложка сахара вполне. Так, тепер я сюди добавлю уксус. Уксус – це консервант. Добавлю я сюди 150 грам. Вполне достатньо. Зараз буквально пару, зараз я помішаю, буквально пару минут воно прокипить.
не більше. І я буду закатувати в стерильні банки. На вкус аджика цей раз получиться, ну як, остро. Не скажу, що вона остро. Ну, можна, звісно, було б ще острішу. Отак, як у мене буде кушатися. І доця моя, вона не сильно любить, по правді кажуть, така ядрена. Так що нормально. Пробуйте. Тому що, во-первых, буває різний ще й часник. Один часник буває дуже острий, другий буває слабий. Тоже буде багато залісити. Так, стерильна гаряча банка. Покамість я цю буду налажувати, та буде стерилізуватися. І забула ще сказати, ви може мене спросите, який я додаю уксус. Уксус я додаю обикновений. Обикновений 9% уксус. Ви можете вложити будь-який уксус. Можете положити сюди яблучний, винний уксус, ну який на вас дивиться. Но 150 грам це іменно 9% уксуса. Якщо буде 6%, то, звісно, намного більше піде. Ну де-то грам 200, мабуть, піде. Бо він же слабший. Все, я налажу банки, закатую. Зараз я показую результат свій. Це в мене вийшло аджика з кабачків. Дві баночки літрові і дві баночки полулітрові. І оце ось чуть-чуть на палець неповна баночка. Ну, це баночка, ми будемо кушати зараз. Це вийшло із 3 кг кабачків соусних. Попробуйте зробити.